Мої вітання, командири. Друга спроба запустити все ж таки вам трансляцію матчу Абука Хербі. Так, ну, це налаштували. Там чому проблема була? Гравці зіграли не на тій карті. Треба було зіграти на Коуджо Окава версії 3 карта. А гравці першу гру грали на цій самій карті, але версія друга. Тому вона не у всіх є. Неправильно обрано було карту, але думаю, що нічого страшного. І все ж таки ми розібрали, в чому була проблема. І будемо зараз дивитись. Так. Останні налаштування. І поїхали. Цей самий проблемний реплей. З нього і розпочинаємо. Абука розпочинає на лівій частині карти за ядерного китайського генерала. На правій частині, перепрошую. На лівій частині грає Хербі. Під рожевим кольором за стелсного глашника. Карта мені реально не подобається, але що робити, коли її гравці обирають? Як бачите, вона не просто там проблемна, ще й з приколами якимось, там різні версії є. Ну, давайте дивитись. Вона, як на мене, занадто розтягнута, як якоїсь неправильної форми. Але все ж таки гравці зараз будуть намагатись один одного вибивати і перші бали заробляти на ній. До речі, цю карту обрав Абука. Хербі трішечки нижче за нього по турнірній табличці йде. А за правилами, хто стоїть вище, той першим карту і обирає. Є військовий завод по центру знизу. Херб там не встигає зараз забудуватись тунелем. Можливо і зробимо. Там поки що не всі матчі зіграно, але можливо і будемо дивитись, чому би і ні. Ну що ж, не дає тут Абука все ж таки розгорнутись в повну силу Хербі. Абука, до речі, з Казахстану, Хербі з Нової Зеландії. Я так розумію, Хербі це Херб, доволі такий старий гравець, трішки перейменував свій нікнейм. І, як бачимо, зараз приймає участь у цій серії. Є вже у Абуки перший Хелікс. Мені карта незручна, тому що вона якась заплутана для мене. Дуже незручна. Як бачимо, зараз Абука намагається глушити все ж таки Хербі. Не давати йому грати. Приїжджає майстер бою, і тут можна навіть відразу на 2 ресурсних центри заїхати, роздавити працівничків. Так, є таке діло. І зараз працівники страждають. Потрішечку. Перехопник бігає прямо перед самісіньким військовим заводом, але нічого поки що не перехопив. Є перехоплення майстра бою, але перед тим, як його перехопити, Херб тут дуже багато працівників втратив. Це його реальна проблема зараз. Коштів може десь не вистачити, тому що проти нього грає дуже серйозний ядерний китаєць. Вадів також може бути недостатньо для того, щоб задавити. Буде ще один танк перехоплювати. І не встигає зараз перехопник. Дуже швидко рухається майстер бою. Можливо, зараз. Військовий завод знищується. Вадами. Так. Ну, поки що для Абуки важкувато йде ця гра. Ну, мені теж не подобається ця карта, але ми зараз маємо переглянути ці битви. Мені реально незручно на ній дивитись
матчі, не знаю чому. Можливо, я такий якийсь. Реально. Хлопці її беруть, комусь вона і подобається. Як бачимо, Абука тренувався на неї, щоб реально її обрати до свого матчу. Зараз гості до Абуки їдуть. Буде зустрічати оверлордом і одним аванпостом. Ну, не знаю. Не знаю. Ну. Налякався зараз Хербі. Під'їжджає назад. Повертається до свого тунелю. Ну, поки що така пасивна гра. Не зовсім так багато активу на ній. Там новий завод Абука втратив. Ну, трішки так. Абука у відповідь прокатався, проїхався по працівникам майстром бою, а якихось як великих битв поки що на карті не відбувалось. Можливо, зараз збирає ударну силу Абука. Є три оверлорда плюс аванпост. О, технічку тут непогано зараз зупиняє Абука з своїм Хеліксом. Гатлінг поїхав. Не вистачає зараз у Абуки тут в групі одного танка ЄЦМ. Можна подивитись, чому би і ні. Можна. Треба буде глянути, що там в турнірній табличці, чи є там вже зіграні матчі. І потім будемо робити аналіз на основі того, що ми побачили. Квадами вибувається нафтова вежа в самому куточку карти. Ну, а Абука відволікається, в нього є завдання інше. Оверлорди пруть вперед, тут вже ЄЦМ-ка тут, як бачимо, з'явилась. Зараз Хер буде втрачати свій ресурсний центр. Так, ну тут підривники ж таки вибувають цей спостерігальний пост. Ну і щось мені здається, що немає сил у Херба тут відбиватись, тому що, ну, якось він дуже слабенько виглядає. Не вистачає сил у Стелса протистояти цій ядерній махіні. Дуже важко. Як бачимо, оверлорди тут як тут. Спеціально з собою взяв один БТР, якщо йому будуть вибивати оверлорди, щоб він зміг їх собі повернути назад. Трішки тут страждає база у Абука, але два оверлорди на сторожі своєї бази розбираються дуже легко з цією групою складами. Але просування продовжується казахського гравця. Добрий день. Так. Вітаю на трансляції, хто щойно зайшов. З другої спроби ми все ж таки запустили цей матч і будемо зараз спостерігати. Ну, Абука, до речі, непоганий рівень гри показував. І зараз, напевно, це єдиний представник Казахстану на цьому чемпіонаті світу. Я думаю, що не буде гріхом, якщо ми будемо вболівати більше за казахського гравця. І парі немає українців, але є казах. Ну і він, до речі, так, непогано відноситься до української спільноти, тому я думаю, можна йому віддати частинку своєї прихильності. А де YouTube стрім? YouTube стрім буде, коли будуть матчі онлайн. Коли будуть реплеї, я буду їх викладати у вигляді відео. Ну, можна сказати, ви зараз спостерігаєте запис відео для YouTube каналу в режимі онлайн. І що ж, тут є бойовий автобус. Чи зможе зараз його Абука зупинити? Зупиняє його все ж таки, перевертається. Але бойовий автобус зробив свою справу. Є ще один бойовий автобус трішки далі. А ось основна база у Хербі страждає і серйозно страждає. Ну, у прямому зіткненні не вистачає сил у Стелса. Ну от, реально. Його задача зараз на цю гру якось робити дуже неприємні атаки, якось десь там рейдити територію опонента, і, можливо, це його
буде успіхом у цій грі. Якщо брати конкретно пряме зіткнення, то ні. І як бачимо, я зараз не помиляюсь, пряме зіткнення не витримує Хербі, і Абука отримує свій перший бал. І відправляємось дивитись наступну гру. Карта та сама, але гравці міняються місцями. Тепер у нас Абука грає під зеленим кольором, ліворуч за Телса. Хербі грає праворуч за ядерного генерала. Ну що ж, Телс, як ми бачили, в прямому зіткненні лоб в лоб не витримує конкуренції проти ядерного генерала. Якщо зараз Абука буде робити набіги, підриви, рейди на територію свого опонента дуже швидкими бойовими автобусами, технічками, якось прихованими тонелями в найнесподіваніших місцях, в нього є всі шанси на перемогу. Якщо буде сподіватися, що в нього вдасться там лоб в лоб зіткнутись, то нічого з цього хорошого не вийде. Тут треба зараз думати як партизан. Бачимо, є партизанська логіка зараз у казахського гравця. Як ми бачили, у Хербі немає такого. Він зробив ставку на протистояння лоб в лоб. І від чого зараз перший бал віддав. Тому подивимось, як у Абуки будуть шанси, чи не буде в нього шансів якось дивувати нас. Можливо, в нього теж будуть такі самі проблеми, як і у Хербі. Є цікавий тонель, який виходить, ну, прямісінько на базу новозеландського гравця. Алга Аб. Цікаве запитання. Треба подумати, як відповісти на нього. Так, ну що ж, танк Дракон поїхав від Хербі. Тут є один перехопник. Перехоплює відразу ж собі ядерний майстер бою. Тонель все ж таки Абука добудував. Є можливість зараз. Є реальна можливість просто проїхати якоюсь технічкою. Шанси на це дуже великі. Не вдається тут танку Дракону проїхати. Крадений майстер бою не пропускає. Ні, немає в мене ехо. Якщо є якісь проблеми, напишіть в трансляції з відео або звуком, я сподіваюся, все нормально. Ну що ж, пряме зіткнення ПМів. Поки що намагається Абука більш так стримано грати, тримаючи оборону. До речі, Хербі не так і активно намагається атакувати. Поки що, як бачимо, дає він можливість Абуці зачепитись за деякі території. І ось вона, перша атака Абуки прямо на територію Хербі. Чи є тут чим відбивати? Танк Дракон виїхав. Танк Дракон виїхав. Думаю, тут мало цього буде. Ракетники тут зустрічають майстра бою. Так, ну, я думаю, Абука зараз, якщо більше техніки виведе з тонелю, це буде взагалі прекрасно. Ще один танк Дракон, Б2 майстра бою. Ну, поки що не вдається. Ну, сил якось мало вклав Абука в цю атаку, і їх не вистачає, реально. Дуже мало. Але і немає якогось там загострення. Ну, ось зараз з'являється реально. Ох, які перехопники! Два оверлорда просто викрали на ровному місці. І тут ще й квадами тонелю атакує. Ох, як зараз тут Абука переграє. Ну, я десь дивився один з реплеїв Абуки.
Він там грав за стелс, і він майже всю гру грав перехопниками і там реально ще й переміг таким чином, тому що там ситуація в нього була не з найкращих, але перехопники його реально врятували в тій ситуації. І зараз, як ми бачимо, скоріш за всього, ці два перехопники, які перехопили, це ж два оверлорди, можуть зараз непогано так потріпати Хербі нерви. Як ми бачимо, саме це і відбувається. Знищується другий військовий завод. Зараз буде втрачено ще й ресурсний центр. Ну і у Хербі реально проблеми. Якось він загрався. Відпустив далеко глашника. Глашник просто партизанськими діями пробрався на базу до новозеландського гравця і отримує реальні проблеми. Центр пропаганди знищено. Ну, тут з'являється чорна лотос, але її видно. І відразу ж знищують. Другий бал зараз зробляє Абука. Молодець. Поки що 2-0 іде рахунок. Дуже приємний такий для аудиторії з Казахстану. Що вони будуть дивитись. Ось такий початок у нас сьогоднішнього матчу. І наступна гра вже відбувається на більш зручній для нас карті. Це Вендета. Абука розпочинає за піхотного китайського генерала. Зверху в нас Хербі, Ваніла США. Тут вже більш зрозуміла ситуація, карта. Зараз американець буде дуже серйозно тримати оборону. Оборону йому треба тримати до 3-го рангу. Завдання у Абуки просто весь цей час атакувати якомога швидше, якомога агресивніше і з меншими втратами. Для того, щоб не давати ранг. Інакше проблеми будуть дуже і дуже великі і серйозні. Секунду, мені дзвонять. Так, ну що ж, продовжується у нас гра. Хербі намагається одним лише хамером.
Абука намагається прорвати оборону, і Хербі здається. Прошу пробачення, тут серйозний дзвінок посеред гри. Неможливо не відповісти, і рахунок стає 3-0. Так, ну давайте дивитись далі. Що там в нас буде відбуватись? Ну, 3-0 це вже заявка на успіх, якщо чесно. Тепер у нас гра у відповідь. Ситуація реально ще зараз для Кербі така сама, як і для Абуки в минулій грі. Треба не дати можливості американцю перейти в третій ранг. Американець з нас Абука грає під блакитним кольором на верхній частині карти, під червоним грає Хербі знизу. Хербі в минулій грі не вдалося якось підоборонятись, хоча б до третього рангу дожити. Так, ну буду грати зараз хамерами дуже активно. Абука. Є вже казарма, 3 ресурсних центри. Ну зараз буде серйозний пресинг проти Абуки. Буде він цікаво встигати. Вже пішла невеличка група з піхотою. Прямісінько з казарми їх веде вперед Кербі. Четвертий буде переходити ресурсний центр зараз Кербі. Ну, чому би і ні. Якщо Абука зараз буде дуже серйозно сидіти в обороні, є можливість навіть їх 4 і плюс ще і нафти захопити. Є вже перший хамер, поїхав на лівий фланг. До речі, там зараз зустріне бульдозер. Казарму заблокували на лівому фланзі. Абука розпочинає будувати фаєрбейзи. Хамер заблокував. На правому фланзі така сама картина. Зараз буде заблокована ще одна казарма. Поки що Абука навіть агресію вмикає. Поїхав вперед хамерами. Багато піхоти, якщо чесно, поки що техніки непомітно. Гравець з Нової Зеландії просто намагається активно грати піхотою. Хамери тут як тут. Ну, до речі, вони не заповнені ракетниками. Немає там нікого. І прямісінько по центру зараз Абука проїжджає одним хамером. В хамері не вистачає все ж таки піхоти, дуже швидко розбираються ракетники тими хамерами. І мені щось здається, що зараз Абука буде терпіти. Реально терпіти, тому що тут ще й аеродром додає Хербі. Техніка вже пішла, є аванпости, піхоти просто море. Дуже велика кількість. Де перехоплення нафти, захоплення. Ще 2 хамери є на лівому фланзі. Один патрулює свою територію, а мені здається, що цього буде недостатньо. Ну, багато зараз. Дуже по-багатому грає Хербі. Ресурсів в нього просто море. Абука намагається якось через флешки хоча б зіграти. Цю всю піхоту зупинити, але аванпости флешками не зупиниш. Треба аванпости розбивати. Та 4-й ресурсний центр, 2 нафтових вежі, дуже багато піхоти зараз. У Хербі 2 аеродроми, вже є перші міги. Міги вже з вивченим напалмом. Ресурсів просто не жаліє зараз Хербі. Камери просто на підході зустрічають.
але трішки незахищеним виявився зараз центр у Абуки. Відпрацьовують тут міги, палюючи хаммер. Цю нижню частину карти зараз Хербі контролює повністю. Буде намагатися Абука хоча б через дроп зіграти. Спрацює, невідомо. Тут 2 бункери вже є, піхота є. Висаджується хаммер, ну буде. Шукає бульдозери, ну. Таке собі, якщо чесно. Бульдозер знищено. Але що робити зараз з проривом в центрі? Невідомо. Мені здається, сил не вистачить зараз відбуватись, тому що ну, тут один Бартон лише зустрічає і навряд чи йому вдасться якось змінити ситуацію. Реальна китайська окупація. Ну, прорвався Хербі, але сил не вистачає пройти далі. Міги в повітрі, відпрацьовують по хамерам. Один міг все ж таки втрачено. Бартон є у Абуки. Мені здається, якщо так буде йти далі гра з мігами, з великою кількістю ресурсів, то важкувато буде щось зробити. Полетіли знов міги, є один БТР з мініганерами. Другий їде. Знов дуже багато піхоти. І я думаю, так довго тривати гра не буде. І Абука, звісно ж, здається. Перший бал заробляє собі Хербі. Перший бал заробляє Хербі. Ну, поки що не критично для Абуки. Будемо дивитися, як наступні матчі будуть відбуватись. Знов піхотний генерал у Абуки. Карта Black Hell. Абука зверху під блакитним кольором. Авіація. Херб. Під рожевим кольором. Куточку знизу. Ну, тут вже буде трішки веселіше. Карта велика. Немає. Якось. Реально велика. Для Аера це просто зараз подаруночок. Така велика карта. Йому легше буде все це витримувати від піхотного генерала. Тут плюс ще й можна непогано закритись на своїй території. Для піхотного генерала тут складніше буде. Командний центр свій не продає, боїться Дезерханта. Зараз Абука правильно робить. Але авіаційний Хербі не буде грати через авіацію. Грає перші хамери. Перший мініганер невдалий. До речі, щось я не бачу прям. Абука готувався до оборони. Поки що слабенько все виглядає. Хаммер повний йде вперед. Знаходить бульдозер, але його не знищує. Заважає нафта. За бункер завів його Абука, але Хаммер поїхав далі. Є можливість зараз трішечки по вантажівкам попрацювати. Саме це буде робити Хербі. Так, є мінус одна вантажівка. Немає мін на будівлях. Якось дуже швидко з Хаммером розібрались. Є ще один Хаммер трішки лівіше і знов по вантажівкам працює. Тут вже втрачено всі вантажівки і можна їхати далі. Зараз економічно Абуку задавили. Якщо чесно, у Абуки коштів особливо немає. Якось там
І замовляти треба нові, і юніти треба. А хамерів стає все більше і більше. У Кербі. Ну, Абука якось, мені здається, заспокоївся після рахунку 3-0. Якось він дуже зараз невпевнено виглядає. Його Хербі просто знищує на рівному місці. Абука навіть і слова сказати не може по такій грі. Просто з самого початку в нього проблеми. Реально. Він навіть з бази своєї вийти не може. На його базі є один аванпост. Не знаю, чи повний він до кінця, чи не повний. Але бульдозер він забирає. Є ще один додатковий, але чи встигне зараз Абука якось там проблем наробити на базі Кербі. І Абука, здається, не вважає, що зможе таку гру витягнути, і рахунок стає 3-2. До речі, потрішечку Хербі повертається у нас у гру. Ще 1 бал, і вони зрівняються. Його, звісно ж, не хотілося б, але маємо таку ось неприємну ситуацію. Тепер в нас Абука буде грати за авіаційного генерала. Кербі буде грати за піхотного. Ну, треба зараз казахському гравцю грати плюс-мінус так, як Хербі. Блокувати, не давати збирати грошей, не пропускати на свою базу взагалі нікого. Навіть якщо і пропускати, то там вже коли опонент у безвихідній ситуації. Абука готується, буде теж грати хамерами. Ніякої авіації, вона йому не потрібна. Кербі з самого початку розпочинає свою гру з казарм. І казарми вже працюють. Побігла піхота вперед. 3-й ресурсний центр. Скоріше за всього буде 4-й і, можливо, навіть 5-й. Бульдозери роз'їхались на фланги. 3 бульдозери зараз грає Хербі. Він так бачить цю гру. Є вже перший хамер від Абуки. А зустрічати немає поки що кому. Бульдозер лише. І вантажівки. Є один ракетник, другий, але поки що самі вони нічого не можуть зробити. А лазерлок відразу ж вантажівка іде. А піхота тим часом добігає до бази Абуки. Трішки вони не згруповані, і тому легко від них відбиватись. Ну, на даний момент поки що в Хербі більш симпатична гра була
в минулому матчі. Зараз не вдається таких серйозних дій і ударів завдавати. У Абуки навіть не проходить ні хамери, нічого не проходить. Ну, Хербі, до речі, скоріш за всього, це його один з найулюбленіших генералів. Як ми бачимо, піхоти в нього там дуже і дуже багато. Піхотний генерал реально піхотний. Бачимо зараз у виконанні Хербі. І нещодавно ми дивились, гра була також у Хербі за піхотного, і там від нього теж все було перекрито просто піхотою. Ну, у Абуки до 3-го рангу ще далеко, і в нього навіть немає де його набрати. Його атаки, ну, майже не проходять. Дуже великі втрати. За піхотинця дають дуже мало грошей. Ну, пропускає Хербі. Нема, ну, не без проблем в нього теж оборона. Є 2 хамери, але він Абука чомусь поїхав добувати казарму, а там дуже велика кількість піхоти. Зараз побачив його Хербі і побіг зустрічати. Є вже аеродром, зараз підуть міги з напалмом. Проходить атака у Абуки, база у нього, у Хербі гола. Але знов дуже багато піхоти зараз просто своїм ходом потрішечку підбирається. Є міги. Як бачимо, один хаммер вони вже зупинили. Зараз на черзі буде другий. Ресурсів, я думаю, у Хербі вистачає. Він грає через 4 ресурсних центри. Один вже вибрав. І зараз пішла дуже серйозна атака. Піхоти дуже багато, плюс мігів ще в повітрі. І у Абуки, ну, така сама ситуація зараз, як і на Вендеті. Якщо зараз пропускає, а він, можливо, і пропустить, а міги тут підбираються до хамерів. Відразу ж 3 хамери знищено. Ще один залишається, ну і є проблема. Оборона зараз тріщить по швам у казахського гравця. Сил відбиватись все менше і менше. Фаєрбези не спрацьовують. До 3-го рангу, скоріш за всього, Абука не доживе. А якщо доживе, то вкрай у побитому стані. Ще одна група рухається до правого флангу. Тут оборони майже немає. Зліва оборону вже вибили. І ну, мігами зараз відпрацьовує, не дає будувати стратегічний центр. Просто не дає. Піхота біжить з правої частини, з лівої частини. Ну, дуже багато. Реально, дуже багато. І просто Абука зараз не знає, з якого боку йому вигідніше оборонятись. Тут навіть вже хамери не контролює все. Він згодився на поразку в цій грі, як бачимо. Реально. Ну і міги вилітають добувати зараз гравця з Казахстану. Вже продає частину своєї бази. Вибивають бульдозер. Те, що тут залишається у Абуки, це написати GG і все. Тут без шансів. Мені здається, Абука, ну, важко в нього пішли ігри. Якщо він дуже бадьоро розпочав, зробив 3-0, то після 3-0 вже рахунок рівний, 3-3. Це зараз треба трішки взяти паузу, зібратись. Тому що, ну, так далі грати не бажано. Знов піхотний генерал у Абуки. Абука грає на карті Blue Hole зліва знизу. Тепер Хербі буде грати за підривного гла генерала.
зверху в правому куточку. До речі, ситуація зараз. Карта велика. Не знаю. Якщо зараз Хербі буде грати реально підривами, дуже швидко. На такій карті є всі шанси і 4-3 зробити рахунок. Абукас буде розпочинати з Хелікс. Ну, да, я так і думав, що він буде розпочинати з Хелікса, тому що карта реально велика, і він просто повільними юнітами не зможе через всю карту проходити. Поки він буде це робити, працівники просто відбудують тунелі всюди. Тут лише Хелікси з початку гри можуть допомогти. Нафтових веж на карті дуже багато, тому розпочинає Абукас в бік казарми. Захоплення поки що не вивчено. Так. Трішки щось просів Абука по грі. Так чудово виглядав, впевнено, на початку, і щось з нього пішло не так. Вантажівка тут намагається заважати. Зараз Хербі дуже багато повстанців втрачає. І нафту не хоче віддавати. Абука розуміє прекрасно, що якщо б дуже багато віддати економіки, то Глашника потім буде важко зупинити. Так, Хелікс в повітрі, але квади його поки що зупиняють. Абука його розвертає на лівий фланг. Вантажівка тут не при ділах. Вибивають, і вона свою роль відіграла. Мініганер тут потрішечку також воює собі. Ну і в центрі, як бачимо, тунель лише тут лишається. Фланги Абука не віддав. Тунелями не зачепився зараз. Хербі. Зараз військовий завод від Абуки. Фелікс все ж таки знайшов, де можна пролетіти. Як ми вчора бачили, як там гейм Феліксом відволікав увагу, поки збирався з думками, силами для того, щоб відбуватись. Ну і намагається зараз висадити Хелікс. Хелікс висаджується і квадів тут багато, якщо чесно. Один квад втрачено, другий квад втрачено. Піхота у Абуки... Ні, не виживає. Не зміг все ж таки адекватно використати цей Хелікс зараз Абука. Намагається собі нафту захопити. До речі, шанси є. Далековато тут тунелі. Але у Глашника, в принципі, плюс-мінус все нормально. База в нього розвивається. Якщо спочатку гри Абука намагався його якось там задавити, не давати грати, то зараз, як бачимо, все більше і більше рожевих точок і відміток з'являється на карті. Абука займається тим, що будує собі новий військовий завод, якось юнітів, я б не сказав, що прям багато має під своїм контролем. Він також дуже багато уваги приділив для того, щоб дуже сильно загальмувати Глашника спочатку. І, як бачимо, на деякий час це допомогло. Зараз треба вже переходити до більш активних дій, більш важкою технікою. Але поки що процес не дуже вдалий іде. Ракетники після вибитого аванпоста залишились, замінували тунель недобитий. Війна на правому фланзі своя. Танк Дракон намагається ті позиції, які захопив Хербі на початку, знищуються. Ну, поки що Абука, серйозно виглядає.
трішки моментами просідає, але не сильно так. Реально не сильно. Поки що всі шанси в нього на 4-3 є. Головне зараз їх далеко не відпустити Хербі і дотиснути його. Треба було зайняти цю хатинку. Бачимо, не зайняв її Абука. Вона би йому зараз не завадила. Квадів дуже багато. Хербі теж на одному місці не стоїть. Теж готується до своїх дій, до своєї війни. І як бачимо, зараз Абука провалює свій правий фланг. Атака в нього захлинулась. В центрі тепер намагається продовжувати свої активні дії. Там зліва своя війна піхотою. В центрі поки що тримається Абука, але знизу, справа, можуть бути проблеми. Там аж 5 квадів намагаються прориватись на своєму фланзі. Центр зараз поки що Хербі віддає під контроль Абуки. І теж не згоден так довго там відпускати казахського гравця. Виїжджають квади. І розбиває аванпост. У квадів теж недостатньо. Цікаво, що підривів ми ще не бачили. Реальних підривів не було, скільки вже грає Хербі. Заглашників ні Абука, ні Хербі реально чомусь один одного не підривають. Ситуація на карті не та для таких маневрів. Це просто вони забули, що таке є в грі. Лотос просто знищують. Ну, поки що боротьба серйозна. Ні один, ні інший гравець не може реально там щось нав'язати опоненту. Жоден з них. Поки що Абука більш агресивніший, він частіше ходить в атаки, але його атаки такі, якісь, ну, такі, не найсерйозніші. Піхота йде просто на тунель їх просто розстрілює і все. Як. Ранг просто віддає. До речі, по рангу, третій ранг вже є у Абуки. Будується командний центр. Зараз будуть використовуватись підвищення. У Хербі до реальних підвищень там треба ще до 5-го рангу якось дотягнути. Поки що в нього лише кешбаунті і повстанці з підревом в арсеналі. Ну, я думаю, і цього достатньо, якщо якась критично важливу будівлю треба підривати, то повстанці, до речі, 2 військових заводи можуть одразу забрати. Є плюс тут також ресурсний центр і центр пропаганди можна забрати одним підривом. Прилітають міни, прилітає бомбардування, гарматний постріл. Працівники лише постраждали, це все відремонтується. Не найвдаліший зараз було використані підвищення. Юніти залишились в грі. Ну да, вони зараз заміновані, але це ненадовго там. Працівники поруч, вони можуть зараз з мінами дуже швидко розібратись. Міги є у Абуки як аргумент, але дуже багато квадів. Квади реально зараз страждають. Ну, ні один міг не постраждав, до речі, при цій атаці. Щось я не помітив. І повертаються назад. Якось вони в різні цілі атакували, чи як. Ну, поки що такі. Гойдалки по грі. Ні один, ні другий гравець не має реальної переваги в цій грі. Бойові дії реально активні. Абука лише з тим, що Абука трішки агресивніше, а Хербі більш так оборонно грає. Вперед особливо не лізе, але можливо зараз
цією атакою в центрі. Ситуація, можливо, поміняється. Так, Міги потрішечку втрачає. Абука зараз. Сквади також втрачаються, але вже тут більш адекватні втрати, ніж попереднього разу, коли там всі квади просто було знищено на рівному місці. І ну, це серйозний зараз прорив. Вже аж до самісінької бази Хербі доїжджає. Якось у Абуки непомітно юнітів. Немає чим відбиватись. База є, а оборони немає. Є один аванпост. Навіть десь бульдозер вже вкрав. Хербі. Тут і Чорна Лотос є. Але Хербі продовжує свою атаку в центрі. І квади поїхали. Бомбардуванням зараз намагається накривати Абука, але невдало. Дуже впевнено розводить свої юніти Хербі. Ну і Абука зараз якось не може впоратись. Дуже важко в нього йде оборона. Дуже багато втрачає. Ну тут, до речі, зараз трішки Хербі вимушений відволікатись на атаку Абуки невеликими силами. Я думаю, що це все ненадовго. А я чув десь мопеди. Крізь до цього зараз буде демобайками грати. Хербі. Є такі можливості. Оборона трішки у Абуки слабенька. Так, ну знов міни, знов під... А, це не міни, це бомба Емі. Трішечки загальмував. Ну, ненадовго. Поїхали знов демобайки. Так, ну а це тепер будуть міни. Найактивніша територія, яка зараз грається обома гравцями, це центр. Намагався тут Абука залетіти мігами. Ну, втрати є. Втрати є у Хербі. І центр потрішечку втрачається. Ну знов, тепер гойдалки в іншу сторону. Тепер Абука вже активно намагається Хербі пресингувати. І декілька хвилин тому Абука оборонявся, тепер Хербі в такому ж самому стані зараз знаходиться. Але, що найцікавіше, є китайські технології, але я не бачу, де там електростанція. Електростанцію не відбудував, не дали йому це робити. Там він намагався. Не зміг. Вже більш потужний гарматний постріл полетів. З бомбардування. Ну, це по вторинній економіці. Так. А гарматний постріл куди? Міф. Куди він зник? Ось кудись він зник, і я так і не зрозумів куди. На лівому фланзі тут на півострові також проблеми зараз у Хербі, не може він витримати атак прямих від Абуки, дуже багато піхоти. І 5-й ранг є у Хербі, 5-й ранг є у Абуки, ну зараз, скоріш за всього, будуть приховані атаки. Зараз будуть використані токсинові бомби. Да, Хербі багатий, 25 тисяч доларів в нього накопичено. І зараз з правого флангу дуже небезпечна атака, до речі. Дуже великі сили кидає туди Хербі. Свій лівий фланг він втрачає, а ось з правого флангу дуже серйозна атака намічається.
І у Абуки немає там чим відповідати, плюс прихована атака дуже близько. З кат-лаунчерами буде атакувати. Але міги в повітрі приховану атаку все ж таки зупиняють. Ця атака була фатальною для Абуки. 4-3. Ну і, до речі, зараз проблема для Абуки. Йому треба зрівнювати рахунок і переводити в 9-ту гру в мірори. А інакше зараз Хербі, якщо переможе, це буде остання гра. Тут зараз треба для Абуки зробити для себе вибір. Чи буде він грати агресивно, не відпускаючи Хербі вперед, або прийме свою поразку. Можливо, остання гра в цьому протистоянні. Грають вони до 5 перемог. Абука розпочинає на верхній частині карти. Під блакитним кольором та підривного угла. Піхотний у нас буде Хербі. Ну, Хербі ми бачили. Тут багато піхотних матчів в нас випадало, де Хербі просто показував, що він за цього генерала грати вміє. Але там грав він проти американських генералів. Треба буде зіграти проти Глашника. Розпочинає також через Хелікс. Нічого не вигадуючи. Працівничок від Абуки робить забігання, але його дуже швидко зупиняють. Є працівники по всій карті. Один підривничок там десь бігає в центрі. Збирає свою піхоту. Зараз замовить собі Фелікс і іде гаряча фаза цього протистояння. Поки що обидва гравця намагаються не давати один одному грати. Якась технічка тут невдала була. Ну, дивись, я ж дивлюсь гру, а ви дивитесь, маєте змогу трішки концентруватись десь в платах, в якихось ще моментах. Що в грі серйозно нічого не відбувається, тому реально ви, як глядачі, можете якісь моменти помітити, на яких там я можу не дивитися. Ох, Фелікс треба зупиняти. До речі, дуже небезпечний. І зараз в першу чергу вибивається військовий завод. І це, до речі, означає, що квадів якийсь час не буде. Феліксові є мініганери. Якщо там треба буде сконцентрувати свою увагу на ракетниках, він може. Ще один військовий завод намагався Абука відбудувати, не дають цього робити. І Хелікс просто зараз знущається над казахським гравцем. Абука просто не в силах зупинити цей Хелікс. Іншого військового заводу в нього немає, там лише один, і той несерйозний. Ну а Хелікс продовжує тут знущатись. І у Абуки ресурси є, але немає можливості будувати. Фелікс, до речі, полетів далі. Робити свої справи, знаходить ще один військовий завод. І Абука грає просто без військових заводів, без казарм, без нічого. Залишаються ресурсні центри. Думаю, що тут ще техніка їде. Ну да, поїхали танки-дракони. Зараз будуть допалювати те, що не доробив Хелікс. Те, що він не допрацював. Ну, Абука прям серйозно просів після цього Хеліксу.
будує стінгери на своїй базі, але зараз танками-драконами допрацює ці всі моменти. Танків-драконів дуже багато, чесно. І зараз вони просто без якихось проблем доїжджають аж самісінько до бази Абуки. Якщо їх буде більше, то, звісно ж, проблем буде більше. Хелікс тут продовжує контролювати хід подій. До речі, у Абуки такого агресивного Хелікса не вийшло, хоча він намагався майже такий зробити. Абук, звісно ж, ситуація не з простих. Він дуже сильно затиснутий на своїй території. Просто реально біда для нього. Для глашника грати не маючи простору, ну це реально проблема. Намагається відбиватись тим чим завгодно, але головне відбитись. І демобайки зараз наповну атакують. І як бачимо, нафтові вежі, в принципі, Абука одну має. Це небагато, якщо чесно. Ще один демобайк. Демобайками зараз непогано відбувається, але дуже затиснуто грає. Ну, трапляються такі танки-дракони, які заїжджають самісінько на базу. Абуки. Тут просто повітряна флотилія зараз у Хербі працює. Зараз Хеліксів буде дуже і дуже багато. Бачимо, ресурсів просто нескінченна кількість. Тут один лише демобайк. Знищить він цей бульдозер, але я думаю, що це вже все не критично для Хербі. В нього є бульдозери, є командний центр. Ну, це все не проблема. Ще одну нафту добувають. Дуже впевнений був початок, і зараз якось так дуже пригнічено виглядає гравець Казахстану. І то Хербі не розігрався, і то Абука так сильно здав під кінець. Але, як бачимо, проблеми у нього на цьому не закінчуються. Ще одна група. Хелікси підлітають. Ну, Хелікси, звісно ж, збивати можна, але проблем з ними може бути дуже і дуже багато. Там ще мініганери є, піхоту дуже швидко вибивають. І знов Абука на маленькому клаптику карти грає. Дуже важко йому щось зробити. Дуже агресивний Хербі, налаштований лише на перемогу. Плюс ще й ранг отримав, вже в нього 3-й. Ну і летить гарматний постріл. Плюс бомбардування. Ну, зараз підвищеннями буде накривати постійно. Так, ну це по нафті. Ну, до речі, це, напевно, останнє. Ні, ще є одна нафтова вежа у Абуки. Не так їх і багато. Міги є вже в повітрі. Кажу ж, по квадам відпрацьовують. Зараз ще більше буде рано. У Хербі більше підвищень. Ну, до речі, групи якось невеличкі відправляв Хербі. Абука відбивався. І непогано відбивався. Досі тримається в грі. Хелікси. Ось Хелікси можуть зараз наробити тут проблем. Вибивають військовий завод, там ще один є. Але
невеличкими втратами, але Хелікси відлітають, лише один Хелікс був втрачено. Дуже важко іде Абука по цій грі. Його з самого початку просто розмазали по карті, по грі. Як бачимо, дуже мало території контролює. Ресурси просто всі під контролем зараз Хербі. 30 тисяч вільних коштів в нього є. Він міг би зараз просто карту заполонити своїми юнітами, але він поки що цього не робить. За великим бажанням просто дуже легко можна це все зробити. У Абуки тут просто як у бідного сусіда особливо нічого немає. Чи електростанція у Хербі. Електрика закінчується, ну зараз треба буде будувати нову електростанцію. Ігамо літає на лівому фланзі. Таке враження, що зараз Хербі просто демонструє, що він якось не налаштувався на початку цієї гри. Там 3 якісь матчі там віддав, ну таке. А зараз з великим дуже запасом грає. Як бачимо, просто все, до чого він дотягнувся, все під його контролем. Ну, реально. Центр повністю його. Ну, трішки так. Це позиції, ну, вони під постійними атаками Абуки, але навіть їх намагаються контролювати зараз Хербі. 36 тисяч. Ну, куди стільки грошей тобі? Реально. Хотів навіть по юнітам якось влупити Хербі. Промазав. Ну, треба було по базі бити у Абука такого не витримав. Щось Абука взагалі під кінець матчу розклеївся. Якось невпевнено в деяких моментах відіграв, він міг би і краще. Ми знаємо, що він може краще грати. Для нього ця гра теж не нова, він вже довго грає. Дуже багато приколів і тактик знає. Джармен Келл тут гуляє. Знов намагається Хербі пробиватись. На цей раз вже у Абуки немає демобайків, якими він раніше відбувався. Ну все, нафту йому вибили всю. Те, що він контролював, це втратив. Джармен Келл є. Находить його мігами Хербі. Ну і гра, я так думаю, йде до свого логічного завершення. Ресурси у Абуки не резинові. Ринної економіки в нього там просто мінімум. Один чорний ринок. Пробки тут майже все. І тут навіть працівників не вистачає на ресурсних центрах. $40 тисяч, як так подивитись. Зараз на лічильнику було $40 тисяч. 2 ядерні ракети вже. Купа мігів. Просто, ну, людина грає по-багатому. Що зробиш? Реально. Контролює просто все. Олігарх Нової Зеландії. Інакше його і не назвеш. Починає бити по економіці Хербі. Там в Абуки і так економіки ніякої немає. Ще й по економіці йому б'ють, ну це просто взагалі прикольно. Зараз Абука, напевно, відчуває просто шалену заздрість. А тут вже все вичерпано. Тут закінчується. Тут також трішки залишилось, ну Абука сподівається, може ще й тут дадуть позбирати. І по вторинній економіці зараз прилітає, ну. Тут.
Ну, таке враження, що знущається зараз Хербі. Він міг би вже закінчити реально це протистояння, але комусь досі тримає Абуку в грі. Скоріш за всього, показує своє домінування, дуже велика кількість хеліксів. І це вже добування, напевно, піде. Ну, підвищення полетіло. Міни під військовий завод. Ну, не знаю, чого чекає зараз Хербі. Міг би закінчити. Просто якось не використовує свій потенціал. Навряд чи Абука зможе щось адекватно там зробити йому. Якось. П'ятий ран. Ну, до речі, Абука так трішечки по трішечку, живучи там на маленькій частині карти, просто вже майже до 5-го рангу дотягнув. О, яка тут висадка. Десанту просто зараз перехоплює ресурсний центр. Далі буду перехоплювати військовий завод. Ну, не знаю, тут Абука теж тягне час, він же, напевно, повинен був зрозуміти, що ця гра для нього вже закінчена. Він просто дограє. Ох, як синхронно тут впала Емі бомба, і Абука здається. Ну що ж, рахунок на ваших екранах 5-3. Не на користь гравця з Казахстану. Якось він дуже бадьоро, красиво розпочинав. Хербі якось так не сильно серйозно виглядав, але Хербі, просто зібравшись з думками, силами, просто знищив Абуку, взявши 5 матчів поспіль. Ну, це серйозно. Це показує, що Хербі має дуже серйозний рівень знання гри, знає, що він може показати, і він це нам показав. Особливо він це показував, коли грав за піхотного генерала, просто не залишаючи каменя на камені від того суперника. Я думаю, і результат сьогоднішнього матчу дуже і дуже закономірний. А сьогодні я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що думаєте по приводу цієї гри. Ну а я з вами не прощаюсь. Нових зустрічей. До побачення.